Міністрів України була видана постанова від 30 жовтня 2009 року, в якій були затверджені гранично допустимі оптово-відпускні та реалізаційні ціни на лікарські засоби та вироби медичного призначення. Оптово-відпускна, гранична оптово-відпускна торгівельна націнка була в розмірі 12%, а гранично допустима торгівельна націнка на реалізацію 25%. В аптеці одній в місті Дубно було виявлено порушення постанови 1154, де було завищено гранична реалізаційна ціна. На цей лікарський засіб була зроблена торгівельна націнка в розмірі 35%. Інспекція проводить щоденний моніторинг і перевірки як самостійно, так і з іншими контролюючими органами. В ході перевірок було виявлено у всіх аптеках порушення даного наказу. Не було ні в жодній аптеці з мінімального обов'язкового переліку лікарських засобів. Наші аптеки були забезпечені на 40-65% лікарськими засобами. Перевіряють дотримання державної дисципліни цін суб'єктами господарювання, що здійснюють оптову та роздрібну торгівлю на ринку лікарських засобів. Фіксують наявність необхідних лікарських засобів в мережах аптек. Хочеться звернути увагу, щоб більш було забезпечені аптеки лікарськими засобами, які є першим необхідністю. В ході перевірок було виявлено, що ні жодна аптека не була забезпечена масками. Уряд робить певні кроки для того, щоб створити мережу державних аптечних закладів. Адже в Україні немає таких державних аптечних установ, які відповідали потребам, що...